20 серпня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 25 ударних безпілотних літальних апаратів типу Шахет-136-131, одну крилату ракету «Іскандер-К», дві керовані авіаційні ракети Х-59 «Рашистів». On August 20, 2024, the defense forces of Ukraine destroyed the 25 attack drones of the Shahed-136-131 type, one Iskander-K cruise missile and two Ha-59 guided air missiles of the Russian Nazis invaders.